Сім'я Бурко приїхала до Луцька з села Солотвин Ковельського району. На церемонію нагородження взяли з собою рожеву бандуру з блискучими струнами і українським візерунком, розповідає мама Ольга. Каже, це сімейна цінність. Чоловік своїми руками реставрував бандуру. І так як моєї дитини улюблені кольори фіолетових відтінків, тому постаралися і бандуру зробити от в такому стилі. Моя родина співоча, по чоловікові співоча, ну і дітки в нас також співають. На рожевій бандурі вчиться грати 12-річна Вікторія Бурко. Її молодший брат Роман, хлопцеві 10, грає на сопілці і співає. Мені тато ще колискові співав, і я їх повторювала 2,5 роки. Пішла я в музичну у 5 класі. Бандуру я вибрала через те, що мені дуже подобався звук струн, струнні інструменти, і ще й вона на вигляд була дуже приваблива. Я мечтав поступити на музичну освіту. Але чись так сталося, склалось, що не пішло мені, не поступив я туди. То я свої вже мрії втілив в дітей. У мене 2 дітей ходять в музичну школу. А з своїх зусиль, мабуть, я спробував реставрувати бандури. Взагалі є мрія взагалі нову зробити. Окрім Вікторії, у конкурсі бандуристів взяли участь 180 учасників. Цього року відеороботи на огляд членів журі надіслали бандуристи з різних регіонів України – Канади, Польщі, Італії та Швейцарії, розповіла керівниця проєкту Валентина Пилипчук. Номінації в нас такі були – бандурист-співак і бандурист-інструменталіст, ну і бандурист-аматор. Це такі, щоб всі мають можливість себе проявити. Конкурс дитячий, 16 включно, для аматорів вік не обмежений. Перше місце у своїй віковій категорії зайняв 9-річний Володимир Перчак з Луцька. Грати – це якщо знати всі ноти, струни, як деяка нота, струна, то це не зовсім і важко. Церемонія нагородження завершилась спільним фото. 9-річна бандуристка Дарина Мамчур зіграла свій улюблений твір. Я вже займаюся 3-й рік, я займаюся вдома там десь по годині, як і в мене урок йде, і мені пальці не болять, але трохи деколи можуть. Мені подобається в конкурсах участь брати і всякі там твори грати, розбирати. Частину нагород учасникам з-за кордону та інших областей України надішлють поштою, розповіла Суспільному керівниця проєкту Валентина Полевчук. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.